11 на годиннику. Про останні події на цю мить. Далі в новинах на ТВА. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Неконтрольовані збройні формування намагались штурмувати диспетчерську вежу у Донецькому аеропорту, повідомляє група «Інформаційний опір». Окрім того, вступали в бойове зіткнення з силами АТО у районі Новолапси та Пищовика зі стрілецької зброї. Обстріляли позиції українських військових неподалік Щастя. Прес-центр АТО повідомляє, що обстановка на 32-му блокпосту, що розташований поблизу Смілого, спокійна. Особовий склад об'єкту забезпечений усім необхідним для несення служби. Найбільша активність бойових боїв зафіксована у районі Дебальцевого, Донецька та на Маріупольському напрямку. За останню добу вони понад 30 разів обстріляли позиції сил АТО. Бойовики з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вчора двічі стріляли в районі Миколаївки та Дебальцевого. Там лунали вибухи від мінометів. За оперативною інформацією, в районі Дебальцевого діють снайперські групи бойовиків. Проти них задіяні контрснайперські групи сил антитерористичної операції. Відновились обстріли наших позицій на півдні зон НАТО, зокрема в районі Павлополя та Заможного, а також Талаковки. Українські підрозділи вживають заходів щодо нейтралізації вогневих точок бойовиків. ДНР і ЛНР ведуть переговори щодо створення за допомогою фахівців з Росії єдиного військового командування. За даними інформаційного опору, наразі вирішується базова проблема створення схеми взаємодії між терористичними угрупованнями. Однак уже на початковому етапі переговорів відзначаються серйозні розбіжності між учасниками, зокрема щодо схеми підпорядкування. Також на окупованій території Донбасу російські фахівці активно вдосконалюють систему радіотехнічної розвідки і радіоелектронної боротьби. Окрім цього, бойовики активізували кампанію проти українських коректувальників і шпигунів. Терористи почали виловлювати місцевих, які ведуть фото чи відеозйомку на мобільні телефони. Самого факту використання фотокамери чи телефону досить для затримання його власника, незалежно від об'єкта зйомки. Нелюдські тортури ДНРівців зобразив у своїх малюнках тамтешній художник Сергій Захаров. Його називають «Донецьким Бенксі». Захаров провів у полоні терористів 6 тижнів. Ті його били палицями і поламали ребра, навіть погрожували вбити і відрізати вуха. Нагадаю, терористи з ДНР викрали Сергія Захарова з його будинку на початку серпня, після того, як він з друзями з колективу «Мурзілка» створив на вулицях Донецька низку інсталяцій та сатиричні графіті про ДНРівців. На одному із малюнків художник зобразив лідера російських диверсантів Ігоря Стрєлкова з приставленим до скроні пістолетом. Заплатити гроші обіцяють сім'ям зниклих російських військових. Відповідний закон підписав Володимир Путін. Родинам солдат, які загинули або зникли безвісти на навчаннях, планують давати щомісячні компенсації – близько $300 на місяць. Нагадаю, існують численні докази участі у бойових діях на сході України російських солдатів. У той час, як у Кремлі стверджують, що відправляли їх на навчання у Ростовську область. Російська правозахисниця, засновниця групи «ГРУЗ-200» Олена Васильєва підрахувала, що лише у боях під Донецьким аеропортом загинуло більше 500 російських солдатів і близько 4,5 тисяч за період протистояння у цілому. Росія заблокувала рішення ОБСЄ контролювати її кордон. Про це йдеться у повідомленні місії США при цій організації. Фахівці звинуватили Москву у створенні необґрунтованих обмежень для моніторингу. Вони відзначили, Росія втратила чергову можливість сприяти вирішенню конфлікту на Донбасі. США також закликали Москву до підтримки повного виконання Мінського протоколу. Нагадаю, згідно з домовленостями, контроль має здійснюватись над всією ділянкою україно-російського кордону у зоні АТО. Тривога у Білому домі. У резиденцію Барака Обами знову проник порушник. Чоловік переліз через огорожу, втім, до будівлі не добіг. Спочатку його атакували сторожові собаки, а потім наздогнали охоронці. Порушником виявився 23-річний житель штата Меріленд. Його мотиви невідомі. Це далеко не перший подібний інцидент. Місяць тому в Білий дім проник ветеран армії США, озброєний ножем. Притнувши галявину, він зміг дістатися будівлі і тільки після цього був затриманий. Йому загрожує 10 років в'язниці.
Діти хочуть миру. Це вони підтвердили своєю підтримкою військових та сімей, чиї родини загинули на сході. У столиці стартувала благодійна акція вихованців художньої школи. Відвідувачам заходу пропонували придбати сувеніри та власноруч намальовані картини. Серед дитячих робіт майже 100 малюнків. У рамках заходу дітлахи проводили майстер-класи з малювання патріотичної символіки. Окрім того, ініціатори презентували картину «Серце миру», написану у Віфлеємі. Протягом тижня над нею працювали художники з усього світу. Її ідея – об'єднати зусилля людей незалежно від віросповідання заради миру на планеті. Не обійшлося і без символічного стенду народної вишивки. Усі зібрані кошти передадуть військовим АТО та сім'ям загиблих на сході. Чому б не допомогти? Якщо щось із робіт наших приглянеться учасникам і куплять, то ми будемо причетні до того, що ми допомогли. Ми ці кошти рахуємо всі разом з дитячим колективом, передаємо нашим волонтерам. Вони потім, відповідно, вони знають, що треба конкретно, конкретним бійцям на конкретних блокпостах. Маємо надію, що хоч 20-30 тисяч ми заробимо. Якщо б я собі просто гроші забрала, то я б їх, можливо, витратила тільки на себе. А так я зробила внесок якийсь, хоч і не дуже великий. Наразі це все. Більш докладно про ці та інші події вже опівдні. Залишайтесь ТВА.